інспектовано ті об'єкти великого будівництва, які наразі ми маємо і які ми маємо завершити у 2020 році. Крім того, було анонсовано ряд програм, які буде ініціювати уряд, і вони розраховують на нас, тому що ми будемо їх реалізовувати тут вже на місці. Значить, ми так само будемо запрошувати президента України для візиту на Полтавщину. Це, можливо, станеться у серпні місяці, можливо, пізніше. Знову ж таки, ми там будемо презентувати вже завершені об'єкти великого будівництва, всі ви їх знаєте. Ну і далі ми цю інформацію, відповідно, будемо доводити до вас. Сьогодні